Рівні права чоловіків і жінок – тема конкурсу для молоді, що зібралася у кінотаборі під Києвом. За кілька днів хлопці і дівчата створили 15 короткометражок про насильство в сім'ї, байдуже ставлення до дітей та нібито щасливі родини. З авторами поспілкувалася Олеся Варламова. Цей фільм зняла авторська група, що має назву «Багато дівчаток, одне хлоп'ятко». До перебування у таборі молоді люди не знали, як створюється відеоролик. Та після майстер-класів написали сценарій та відзняли сцени фотокамерою. Головна ідея короткометражки – дитину треба любити незалежно від статі. Роль молодої мами журналістці Златі довелось поєднати з режисерською. В режисерській версії, як би в нашій, ще в кінці дитина має була казатися негром. Але, к сожалению, цензура цього не пропустила і прийшлося зупинитися тільки на мальчики і дівчатки. Ще дівчата планували відзняти сцену насильства, аби через шок достукатись до чоловічих сердець. Але зрештою зупинились на позитивному меседжі. Ми сподіваємося, що у мужчин це викликає бажання побороти цю привичку хотіти либо мальчика, якщо ти мужчину, либо дівчинку. Інша група під назвою «Вірний шлях» посягнула на стереотип про сильних чоловіків, які начебто ніколи не плачуть. Десятком кадрів, які виписували цілу добу, намагались повернути сильні статі чутливість. Не стоит скрывать свои чувства, если ваша слабость может оказаться вашей силой. Не стоит все держать в себе и быть замкнутым. От этого может быть еще хуже. Решта короткометражок про кар'єрне зростання жінок у суспільстві, що контролюють чоловіки, та психологічне насилля над дітьми, які через нього можуть вирости злочинцями. А найбільше робіт про домашнє насильство. За статистикою, жінка розлучається з жорстоким чоловіком лише після 7 років подружнього життя. Кожна четверта жінка в Україні потерпає від домашнього насильства. Загальносвітова статистика ще гірша. Вважається, що кожна третя жінка протягом життя хоча б один раз потерпала від домашнього насильства. Експерти твердять, в Україні гендерна дискримінація не лише в родині, а також на політичному і на професійному рівнях. Зарплата жінок на третину нижча. Серед слабкої статі більше безробітних та менше керівників. Про ці проблеми є заохоче говорити візуальними засобами на конкурсі «Ген рівності». Такі фільми можуть послугувати прикладом, і той факт, що їх знімає саме молодь, також має свій вплив. Мені здається, що ми зможемо працювати і далі зі ЗМІ, щоб поширювати ці ідеї і фільми. Конкурс відеороликів триватиме до початку вересня і завершиться фестом наприкінці місяця. Олеся Варламова, Володимир Банас, Перший національний.